об'єдналися, щоб стати міцним тилом. Тернополяни виготовляли протитанкові їжаки та металеві шиповані бар'єри. Процитовані приїдені яка машина. Ресторатори безкоштовно готували обіди та вечері для поліцейських і тероборони. Кажуть, носимо свою якусь часточку, перемогу. Степан Саркісян пік для ЗСУ вірменський хліб. Працювали цілодобово. Школи, університети та підприємства стали волонтерськими центрами. Тут збирали та сортували допомогу для ЗСУ і переселенців. Осторонь сидіти не можемо, треба працювати. Волонтери шили амуніцію, розвантажувальні жилети та шеврони. Студенти плели маскувальні сітки. Майстри виготовляли для ЗСУ буржуйки та турбопічки. Художники розмальовували боєприпаси та гільзи. Їх продавали, а виручені гроші передавали військовим. Він може сидіти, склавши руки, треба продовжувати цю боротьбу в пам'ять за всіх полеглих за Україну. Священник Олексій Філюк відновлював старі хати для переселенців. В Україні війна, кожен має свій фронт роботи, і звичайно, що ми, відчуваючи свій громадянський обов'язок, також щось робимо, щось поновляємо хатам поза 100 років. Їх відновити дуже вже важко, але хоча б що в наших силах трішечки облагородити, окультурити. Тернопільські волонтерки за 5 місяців пошили понад 7 тисяч пар білизни. Мій брат пішов на передову, він служить. От. І коли ми передавали от йому передачу, я взяла труси, кажу, давайте ще передам туди. І коли я з ним розмовляла, то він казав, саме краще, каже, от ніби труси, каже, самий ходовий товар, тому що каже, передавала мені, а ходився рота. Також тернополяни роблять для бійців окопні свічки. Найстарший волонтер у бункері С – 85-річний Богдан Николюк. Тут для військових ліплять вареники та роблять консерви. Віктор Мацикур безкоштовно гострить ножі, лопати та сокири захисникам. А ще він створив спеціальний ніж для військових. Ми маємо бути зараз за такою логікою жити. Ми або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тобто не повинно бути третього. От я зараз для ЗСУ. Волонтер зі Сполучених Штатів Америки Юрій Куц за півроку війни віддав для ЗСУ понад 300 тисяч доларів. Тут не потрібно вирішувати, тут потрібно допомагати і вже. Думати будемо, коли переможемо. Христина Фециця їздить на передову щотижня. Вона возить бійцям їжу та техніку з 2014 року. Я так, напевно, як і багато українських захисників, військових, готова померти за Україну. І кожного разу, коли я їду на фронт, я розумію, що я можу не повернутися. Діти теж долучаються до волонтерства. У Смиківцях облаштували музичний блокпост. Діти зупиняли автомобілі, пригощали печивом і співали. Так збирали гроші для військових. Перші гривні в нас були 20 гривень. Ми були дуже раді. А в Чорткові діти відтискалися для ЗСУ. Менш ніж за тиждень зібрали понад 20 тисяч гривень. Важко, але в нас є мотивація збирати гроші на допомогу ЗСУ. Переселенець з Бердянська готував і продавав лимонад. У Бережанах дівчинка продавала свої іграшки, збираючи на тепловізор. Хочу побажати нашим військовим, щоб вони перемогли, щоб вони ніколи не здавалися, щоб Україна виграла.